Шановне панство, ми пили за наших прекрасних і чарівних дам. Але хіба наші мужчини легені і козаки не вартують, щоб ми за них випили? Вартують, наливайте повні келихи, а я говорю тост. Знаєте, мужчини – то є таке творіння, від яких нема спасіння. У принаймні так говорять жінки. Ну що вже жінки з чоловіками не виробляли і до чого їх не прирівнювали? От повірте, жінки мужчин прирівнюють до всього, навіть до музичних інструментів. От послухайте, мужчина в 20 років він як флейта. Оте не сяде, там грає. Мужчина в 30 років, то так як скрипка. 2-3 хвилини настроюється, а грає цілу ніч. Мужчина в 40 років, то так як контрабас. Мало грає, але зато вже потужно і знає коли. Мужчина у 50 років, це саме цікавіше, то так як рояль. Один настроює, а грає зовсім другий. Мужчина в 60 років, то так як тромбон. Не грає, а мордує. І мужчина в 70 років, то футляр для інструменту. То жінка використовує 3 прийоми. Відкрила, глипнула, згадала і назад закрила. А ми піднімемо наші келихи за мужчин, бо вони були флейтами, скрипачками і контрабасами вкупі аж до 100 років!